Ну що ж, друзі, всім доброго дня. Вже тиждень ми з вами тримаємося в цій війні, і ми впевнені, що все буде добре. Саме тому ми раді вас вітати в рамках нашої платформи емоційної підтримки для всіх українців, яка працює спільно з Міністерством освіти і науки України. І я її модератор Володимир Страшко. Сьогодні в нас з вами дуже актуальна тема, особливо в період війни. Ми знаємо, що розповсюджується багато фейків. Саме тому ми запросили відомого медіа-експерта Ольгу Козиренко, яка допоможе нам розібратися в тому, що є фейком, що ні, як бути в питаннях інформаційної гігієни і комунікаційної війни, яка зараз йде по всіх фронтах. Тому, Ольга, я тебе вітаю. Доброго дня тобі. Привіт, Саша, я тебе теж вітаю. Вітаю всіх наших глядачів. Дякую тобі за відомого експерта. Дуже, дуже приємна така характеристика. Я справді займаюся комунікаціями вже багато років, і насправді, наприклад, в рамках моєї діяльності з Червоним Хрестом в нас був окремий напрямок, який ми запускали в рамках кампанії по інформуванню про COVID-19, який саме стосувався фейків, тому що ви знаєте, що будь-яка така резонансна тема, яка у всіх на вустах, вона завжди викликає дуже багато такої протиречивої інформації, дуже багато виникає різних повідомлень, деякі з них спрямовані на інформування населення, але деякі, на жаль, спрямовані на такі провокації. Тому дуже важливо, щоб ми з вами знали, яка інформація є покликаною проінформувати нас про щось, яка інформація покликана тільки для того, щоб викликати в нас з вами якусь емоційну реакцію, так, або навіть спровокувати якісь дії, які в даному випадку, в якому ми з вами зараз всі знаходимося, так, у випадку війни, можуть бути спрямовані на те, щоб, наприклад, змусити нас щось зробити, запанікувати, побігти і таким чином працювати фактично на ворога. Так, нам цього зовсім не потрібно. Тому ми з вами сьогодні зустрілися для того, щоб розібратися, як правильно сприймати інформацію, як розуміти, яка інформація є коректною, а яка інформація є некоректною, що таке пропаганда, що таке фейки, і як нам не бути всім з вами жертвами такої інформації, так? Ну, давай тоді спочатку, так? Що таке пропаганда, що таке фейк, в чому різниця для нас з вами? Ну, давайте, по-перше, розберемося, що пропаганда, ми так звикли сприймати це слово в негативному такому значенні, але це не зовсім так. Тому що пропаганда, вона насправді може бути як позитивна, так і негативна. І це нормально. Тому що пропаганда – це фактично та інформація, яку ми використовуємо, ну, наприклад, держава, так, використовує з метою викликати якусь певну емоційну реакцію у населення. Ця пропаганда може бути позитивною. Наприклад, прикладом такої пропаганди може бути висвітлення воєнних перемог тільки в позитивному ключі. Коли ми свідомо не повідомляємо про якусь інформацію, яка там, наприклад, пов'язана з певним програшем, так, або втратами армії, або ще щось. Тобто ми знаємо, що це є, але ми про це не говоримо. Ми свідомо підсвітлюємо позитивну частину. Це може видатися некоректним або неправильним, але насправді це правильно, тому що люди досить емоційно реагують на негатив, і також емоційно реагують на позитив. І в ситуації, коли в людей треба всілити віру, коли треба підтримати емоційно, така пропаганда, вона може бути правильною. Так само, як і, наприклад, ми можемо з вами побачити багато інформації, яка пов'язана з національною ідеєю, з, наприклад, культурними наративами і так далі. Тобто, коли ми свідомо дуже багато інформації використовуємо, яка саме пов'язана з підвищенням такого, так, національного духу. І така пропаганда, вона насправді потрібна і вона є позитивною, але ми так само з вами знаємо, що є і негативна пропаганда, так, коли ми знов-таки беремо якісь певні сенси і вкладаємо в голови людей, але які пов'язані з деструктивними намірами. Наприклад, ми з вами можемо зараз побачити такий приклад пропаганди, який зараз відбувається якраз у Російській Федерації, так, яка напала зараз на Україну, де людям в голову вкладають зовсім інші ідеї, де Україну висвітлюють як державу, яка зараз керована нацистами,
нацистами, а всю операцію, яка зараз відбувається в Україні, яку вони фактично висвітлюють як таку операцію по звільненню російськомовного населення, так, від нацистів. Ось це саме є приклад той самої негативної пропаганди, яка існує тільки для того, щоб виправдати певні політичні рішення, які приймає держава-агресор в даній ситуації. Оль, Добре? тобто, якщо кейси взяти конкретні, а комунікація Офісу Президента та Генерального штабу Збройних Сил України щодо того, що ми висвітлюємо втрати російської армії, але не говоримо про свої, це є приклад пропаганди позитивної. Чому? Тому що ми маємо зберігати позитивний настрій, скажімо так, бути впевнені в своїх силах, так, і тому це для цього. Приклад того, що я сьогодні в Тіктоці вранці побачив рекламу, яка таргетується на мене, що Київ впав, все біжіть, бігіть, т.д. Це приклад якраз інформаційної війни, пропаганди зі знаком мінус, яку явно проплачує якісь там хлопці в Росії для того, щоб посіяти у нас паніку і страх. Правильно? Абсолютно, і це зрозуміло, тому що ми з вами от якраз можемо перейти до пункту 2, так? Ми постійно з вами чуємо таке визначення гібридна війна, так? Що саме гібридне? Це саме війна, яка складається з двох частин. Власне, війна військовою технікою, армією проти армії, і інформаційна війна. І інформаційна війна у 21-му сторіччі насправді набагато більш важка і небезпечна, тому що вона не так помітна, по-перше, а по-друге, тому що вона надзвичайно ефективна, оскільки, на жаль, ми можемо з вами сказати, що люди загалом, в незалежності від національності, гендеру і так далі, схильні до емоційних реакцій, до того, щоб не перевіряти інформацію, або просто не володіють достатнім інструментарієм інформаційної гігієни для того, щоб зрозуміти різницю між об'єктивною інформацією і необ'єктивною, побачити фейки і зрозуміти, як саме ці фейки перевірити. Ось ця історія, ця ситуація, в якій ми зараз знаходимося, ця гібридна війна, вона саме вимагає від нас підвищеної культури сприйняття інформації і таких навичок і знань про те, як відрізнити власне коректну інформацію від некоректної. А якщо ми не можемо це зробити, то принаймні точно знати, де брати коректну інформацію і де точно не сприймати інформацію, тому що вона з високою там вірогідністю може бути некоректною. Добре? Тому, якщо ми з вами кажемо про те, як себе поводити в умовах гібридної війни, яка, до речі, є не новим явищем. Якщо ви пам'ятаєте, наприклад, Друга світова війна, Геббельс, так, пропаганда, як це працювало? Радіо тоді було. І для того, щоб інформація виглядала правдивою, треба взяти правди, там відсотків 30, так, і потім відсотків там 70, пропорції можуть бути різні, брехні. Красиво їх змішати. І з цього вийде абсолютно прекрасний приклад працюючої пропаганди, бо ти будеш чути певну правду і будеш знати, що о, це і дійсно так, це і дійсно так. І тому все інше, що буде нашаровано на це, воно буде теж тобою сприйматися як правдива інформація. Насправді, наш так званий сусід на сьогоднішній день використовує абсолютно ті самі наративи і абсолютно ті самі принципи у формуванні інформації. Вони і дійсно використовують певні факти, які перекручують, і ви власне могли побачити, коли була заява стосовно от нещодавно стосовно української історії, де Володимир Володимирович використовував певні факти історичні, але перегортав їх певним чином для того, щоб використовувати їх власне для російської пропаганди. Проте факти історичні вони дійсно існують. Питання, під яким кутом на них дивитися і як саме їх подавати. Що ми можемо з вами зробити в умовах гібридної війни для того, щоб підвищити власну інформаційну гігієну і точно не потрапляти у ситуації, та, коли ми можемо використовувати якусь неправильну інформацію? Перше, це завжди пам'ятати, що для того, щоб отримувати будь-яку офіційну інформацію, ми з вами повинні використовувати тільки офіційні ресурси. Тобто, якщо ми з вами розуміємо, що є якась заява президента, то навіть у Фейсбуці є сторінка Офіс Президента України, і на цій сторінці завжди публікується вся інформація, яка доноситься від Офісу Президента України. Якщо ми з вами десь почули, побачили якесь повідомлення про те, що президент, наприклад, сказав, що він капітулює, можливо, ви бачили вже інформацію про те, що збиралися зробити ролик Deepfake,
Якщо хтось не знає, що таке діпфейк, це така технологія, яка дозволяє повністю повторити людину, ну, скажімо так, перемалювати людину, так, і вкласти їй в уста будь-яку інформацію. Для вас це буде виглядати, нібито це реальна людина, яка реальним своїм голосом каже певну інформацію, але насправді це не так. Це я бачив, сорі, такі речі, це, здається, українці робили, коли там Соловйов розмишляє о своїй віллі на озері Кома. Ну, тобто це фейк, це зрозуміло, що він не буде цього говорити, але, ну, все ж таки, це ж було запущено, і реально ти дивишся, блін, це ж Соловйов. Це досить дорога технологія, але вона вже існує, і нею можна користуватися, і ми чудово розуміємо, що у Росії є будь-які можливості використовувати абсолютно будь-які технології, в тому числі і такі. Ми просто повинні бути попереджені, що це може бути, і ми точно знаємо позицію президента, який сказав, що ніякої капітуляції бути не може. Тому якщо раптом ми з вами десь бачимо інформацію про те, що наш президент десь щось сказав, ми йдемо одразу на сторінку Офісу президента України і дивимося, є там така інформація чи нема. І з там 100% ступенем вірогідності ми не бачимо там такої інформації. Це саме стосується і всіх інших повідомлень. На сьогоднішній день, я чесно вам скажу, я вражена рівнем комунікації Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, всіх організацій, які займаються надзвичайними ситуаціями, поліція Києва. Насправді, такого рівня публічної комунікації в нас не було ніколи. Це все дуже швидко, дуже влучно. А зараз є ряд телеграм-каналів, з якими треба бути дуже обережними, які комунікують інформацію про те, що відбувається дуже вчасно, дуже коректно. Є, наприклад, медіа, яке називається «Бабель», яке дуже вчасно і коректно комунікує всю інформацію. Цього абсолютно достатньо для тих, хто хоче постійно тримати руку на пульсі, що я наразі можу сказати – не для всіх необхідно. Достатньо раз на день дивитися новини і слідкувати за повітряною тривогою. Перечитувати новини кожного дня тим, хто не займається волонтерською діяльністю, або хто не включений в певні якісь державні процеси, не є необхідним. Це тільки підвищує напругу, змушує вас нервувати, не треба цього робити. Вам достатньо відслідковувати офіційні державні джерела інформації, або на Фейсбуці, або на сайтах офіційних державних установ. Цього більш ніж достатньо для того, щоб бути в курсі. Якщо, я не знаю, чи це буде можливо, але якщо, наприклад, є можливість опублікувати, я можу підготувати список джерел, на які можна орієнтуватися для того, щоб завжди там мати оперативну і коректну інформацію щодо того, що відбувається взагалі зараз з ситуацією. Оце було б дуже добре, тому що в продовження твоїх слів ми багато спілкуємося в рамках цієї платформи з психологами, навіть там вчора з Оленою Дамовою спілкувалися. Вона каже, що ця історія, коли ти стрічку новин туди-сюди там свайпаєш, ну, вона ж приводить тільки до тривожності якоїсь, тільки до, ну, до емоційно тебе виснажує просто. Ти ж не можеш на це впливати. Знайди те, на що ти можеш впливати, і займайся цим. А стосовно ідеї про список перевірених джерел, це було б дуже круто. Ми публікуємо на освітньому хабі, на наших ресурсах рекомендації. Думаю, що це буде супер. Власне. Я підготую. Тому я, власне, і думала про те, що такі списки вже є, але вони поповнюються, і мені, ну, без питань я підготую список джерел, на які можна спиратися. Абсолютно тебе підтримую в тому, що і дійсно ми всі дуже зараз напружені, налякані. Це абсолютно нормальна реакція. І для нас свайпати стрічку новин – це такий певний ілюзорний спосіб взяти ситуацію під контроль. Нам здається, що якщо ми зараз все це читаємо, то ми розуміємо, що відбувається, і можемо на це реагувати. Так. Але насправді це неправда, це не так. І це тільки підвищує рівень нашого емоційного напруження і виснажує нас. Тому не треба цілими днями це читати. Читайте точково, виділіть собі годину на день, яку читаєте новини. Краще зранку, на ніч не треба. Після цього краще зрозуміти, чим ви можете бути корисні в цій ситуації. Це неважливо, що це. Хтось може бути корисний армії, хтось може займатися гуманітарною допомогою, хтось може тексти писати, хтось може хрестиком вишивати, хтось батькам допомагати, хтось з дітьми. Це абсолютно неважливо. Просто оберіть собі діяльність, яка буде для вас займати весь ваш час, і просто займайтеся цим. Навіть якщо це буде прибирання квартири, це 100% буде зараз більш доречним і для вас стабілізуючим, аніж листати стрічку новин. Оль, тут ще не можу не задати питання в цьому контексті. Є дуже багато повідомлень, дуже часто вони є аудіоповідомленням, коли
В мене друг підполковник там чогось, він каже, що всім капець, і туди їхати не треба, сюди треба, і це дуже швидко розповсюджується у всіх усюдах, там особливо чати мамочек, чати будинків, там я ще якісь чати. Як реагувати на це взагалі, коли ти отримуєш? І інформації ж не завжди, розумієш, не завжди її багато. І Офіс Президента комунікує не щогодини. А Абсолютно. ну ти ж отримуєш якесь повідомлення, не розумієш, довіряти чи не довіряти. А якщо від друга якогось, то є певний степень довіри. І як? Дивіться, значить, тут буду і з точки зору психолога зараз казати, і з точки зору комунікаційника. Значить, перше, що відбувається, коли ми отримуємо таку інформацію? Перше, що треба себе запитати, я можу зараз допомогти в цій ситуації? Ну, об'єктивно, ми зараз ще не зрозуміли, чи потрібна допомога. Але перше питання до себе: вдох, видох. Чи можу я зараз практично щось зробити? Тобто, можливо, насправді вам і не треба зараз включатися в цю ситуацію миттєво, тому що об'єктивно у вас нема ресурсів. Ну, наприклад, Ірпінь і Буча. Зараз мільйон запитів від людей, які опинилися там і не можуть виїхати. Дуже хочеться допомогти. Є водії, є все, але туди не можна зараз проїхати ніяк, ні гумконву, ну нічим не можна. Ні Червоний Хрест, ніхто зараз не може, на жаль, туди дістатися. Ми це розуміємо, тому ми чекаємо. Якщо ви розумієте, що ви не можете зараз бути корисними, не включайтеся в цей процес. Друге, якщо ви можете бути корисними і ви зараз психічно стабільні, тобто ви можете вмикатися в такі речі, так? Тоді перше, що ви повинні зробити, це зателефонувати. Як правило, вказані телефони і так далі. Перш ніж поширювати інформацію, підключати когось, перевірте. За телефонами задайте додаткові питання тому, хто вам зараз це переслав. Чи ти на власні очі бачив, чи ти на власні вуха чув, чи ти знаєш про це, чи ще хтось тобі там переслав. Тобто, перший рефлекс передати далі, когось про щось просити, не треба цього робити. Спершу спробуйте перевірити, чи дійсно це виглядає саме так. І тільки якщо ви вже впевнилися, що це саме так, тільки якщо ви розумієте, хто джерело інформації, звідки це прийшло, і якщо ви розумієте, що ви реально можете допомогти, тоді підключайтеся. В нас, ну, летить просто кожного дня сотнями повідомлення, але дуже часто вони не відповідають дійсності, вже допомогли або не можна допомогти. Тобто, перш ніж щось робити, треба все з'ясувати. Тому перше, чого точно не треба робити, це не треба, будь ласка, поширювати жодної інформації, якщо ви на 100% не впевнені в джерелі та в тому, що те, що вказано в цій інформації, і дійсно виглядає саме так. У Добре? нас є чат бізнес-спільноти борт, в якій я є ментором для допомоги теробороні. І якщо чесно, ми навіть почали вже людей банити за те, що вони там щось, ну, десь щось побачив, якась сторіс, допомога, номер телефону, номери не обслуговуються, або там не актуально, або просто фейк. Тобто, дійсно, це дуже важливо, тому що ця дезінформація, вона просто ресурси, які потрібні в одному місті, відволікає і робить твою роботу неефективним. Ну, і Тобто, так. я хочу ще сказати стосовно тероборони, тероборони і забезпечення армії. Зрозуміло, що перша реакція у всіх була так. Ми всі розуміємо, що на війні є потреби, це шоломи, броніки, так всі почали писати, треба, треба, треба. Але всі повинні розуміти, що завезення військової амуніції це досить складний процес. Він складається із багатьох факторів. Від початку там це досить дорого. Друге, це логістика по Європі, потім це перевести через кордон, потім логістика по Україні, і потім це все треба розподіляти. Це складний процес, і цим займаються досить серйозні організації, такі як, наприклад, «Повертайся живим», «Разом for Ukraine» і так далі. Наразі в Україні є великі організації, які займаються саме завозом броніків і так далі. Є і більш дрібні, але насправді найбільш ефективні великі, які цим займаються. І поступово зараз вже тероборони отримують постачання. Я знаю, що в Києві мої друзі вже вдягнені на них все є. Зрозуміло, що запит набагато більший, ніж поки що забезпечення, але краще, щоб цим займалися ті, хто вміють цим займатися. Я тому і кажу, що ви повинні для себе обрати звузити
до мінімуму те, що ви реально ефективно можете робити, і робити саме це, і не відчувати провину за те, що ви, наприклад, зараз не шукаєте гроші на броніки, тому що у вас немає знайомих мільйонерів. Це абсолютно окей. Навіть якщо ви просто сусідці допоможете, яка, наприклад, там плаче і не може заспокоїтися, це абсолютно окей, тому що кожен на своєму рівні, що може, те й робить. Головне не розпорошуватися, а навпаки робити ефективно саме те, що ви можете робити. Добре? Супер. А тепер давайте ще швиденько поговоримо про факт-чекінг. Це таке поняття, яке прийшло до нас з журналістики насправді. Але оскільки ми з вами знаходимося в умовах гібридної війни, то, на жаль або на щастя, нам треба наші навички прокачувати. І тепер ми всі з вами певною мірою журналісти, тому що кожного дня стикаємося з величезним об'ємом інформації. І це стосується насправді не тільки війни, це стосується абсолютно всіх нашого просто з вами пересічного життя кожен день, тому що ми насправді стикаємося з величезною кількістю дезінформації кожного дня. Просто ми не так звертаємо на це увагу, так, коли ми в таких звичайних для себе умовах. Що таке факт-чекінг? Це перевірка фактів. Як саме ми перевіряємо факти, якщо ми бачимо якусь інформацію? Перше, ми звертаємо увагу з вами на заголовки. Якщо у статті кричущий заголовок, до неї вже треба ставитися дуже обережно. Тобто, якщо в заголовку статті написали, що українці розп'яли мальчика, ми 100% розуміємо, що це маніпуляція, що це пропаганда і що далі навіть можна не читати. Наступне, на що ми звертаємо з вами увагу. У будь-якій професійній статті або у будь-якій інформації, яка професійно викладена, повинно бути вказано перше джерело. Тобто, якщо у статті наводяться факти, цифри і так далі, ця стаття повинна на щось спиратися, і ці джерела, як правило, повинні бути вказані з посиланнями. Тобто, наприклад, якщо ви бачите якусь статтю, в якій викладено дуже-дуже багато інформації про те, що Україна втратила те, все, десь кудись хтось пішов, щось не зробив і так далі, але в цій статті немає жодного посилання на пряму мову того, хто про це сказав, на офіційне джерело українське, державне, на якому з'явилася ця інформація і так далі, то ви можете бути впевнені, що ця стаття – це брехня. Тобто джерела інформації, заголовки, загальна тональність статті. Зазвичай вся інформація, яка публіцистична, повинна бути викладена в стриманому форматі. Якщо ви розумієте, що стаття написана занадто емоційно, і вас постійно намагаються викликати якісь емоції, особливо негативні, це маніпуляція, ви повинні це розуміти. Тобто, якщо, наприклад, ви відчуваєте, що автор статті намагається зачепити якісь ваші емоційні такі гачки, навмисне, наприклад, змальовуючи якісь травмуючі моменти і так далі, то ми розуміємо, що нас викликають, в нас намагаються викликати якусь певну емоцію. Це маніпуляція. В журналістиці такого бути не повинно. Журналістика повинна бути стриманою, сухою і про факти. Зрозуміло, що коли ми з вами кажемо про війну, а особливо зараз, ви знаєте, що ця ситуація породжує величезну кількість такого агресивного, в гарному сенсі цього слова, фольклору. Ми з вами бачимо величезну кількість візуального матеріалу, мемів, ми всі знаємо, куди повинен іти російський корабель. І все це зрозуміло, тому що в нас війна, і це викликає в нас агресію, і це ок. Але коли ми з вами кажемо про інформацію з офіційних джерел або від професійних журналістів про те, що відбувається, вона повинна бути стриманою, конкретною, спиратися на реальні факти, спиратися на реальні джерела і без ніяких заголовків про те, що хтось когось розп'яв, капітулював і так далі. І останнє, що я дуже хочу ще раз до чого повернутися, насправді ми з вами у гібридній війні всі солдати, кожен на своєму місці. І коли ми з вами робимо якісь кроки щодо, наприклад, розповсюдження неперевіреної інформації, або тим більше якоїсь інформації, яка може бути використана проти нас, або проти наших солдатів. Наприклад, зараз всі кажуть, я ще раз нагадаю, будь ласка, не треба фотографувати і постити місця, куди влучили ракети, з геолокацією тим більше. Будь ласка, не треба тим більше ні в якому разі говорити про пересування військових. Не треба взагалі у публічному просторі перепощувати або говорити ні про що, що може навіть гіпотетично нанести певний урон нашій армії або громадянам. Будь-яка інформація, насправді, навіть без вашого розуміння цього, може бути використана проти вас. Тому
все, що варто постити, це або офіційну інформацію для того, щоб допомогти вашим друзям, сусідям, підписникам. Тобто, ви можете постити, що я, наприклад, роблю. Я завжди пощу офіційні заяви президента, офіційні заяви міністра оборони. Він, наприклад, постійно пише про втрати нашого ворога, і це окей. Я також пощу і вам раджу постити будь-яку інформацію. Я вам надам джерела про те, що, наприклад, десь потрібна допомога, бо серед ваших знайомих можуть виявитися люди, які можуть допомогти. Або, наприклад, інформацію, яка може допомогти переселенцям, людям, які зараз виїжджають. Зараз дуже багато інформації, починаючи від там розкладу поїздів і закінчуючи інформацією про те, куди можна звернутися, ресурси, наприклад, де можна зупинитися, і так далі. Це вся інформація, яка може допомогти тим, хто зараз хоче виїхати, мами з дітьми. Дуже багато людей, вони розгублені, вони не дуже розуміють, куди можна звертатися, але насправді зараз вже таких ресурсів дуже багато. Тобто будь-яка інформація практична з перевірених джерел, яка може комусь допомогти, можна. Все інше, не знаєте джерело, не можете перевірити, чи інформація релевантна, не можете зрозуміти, чи інформація корисна, або вона стосується військових, або військових дій. Це постити не треба. Оль, і в цьому контексті ще одне питання. Я знаю, що багатьох українців сьогодні є ще один фронт, особистий фронт взаємовідносин чи спілкування з родичами, друзями, які проживають або на тимчасово окупованих територіях вже давно, або на території Росії. Там такі баталії ведуться дуже запеклі. Навіть із таких прикладів, що я знаю, там вчора телефонує людина, каже, що ти знаєш, що в Волновахі розстріляли наші військові людей з білим прапором. Мені знайомий казав. Потім я бачу, що це Соловйовщина якась, просто інформація йшла там про Росію 24. Ну, це зрозуміло, що це просто повний капець. І людина, тобто, сама вигадує якусь більш правдоподобну історію, щоб надати цьому фейку інформацію. От як з цим працювати? Тобто емоційно, не емоційно, скидати їм відео розбитої техніки російської, що робити, чи взагалі не реагувати на такі повідомлення? Тому що, ну, якщо це родич, ти ж нікуди не подінешся від цього в будь-якому випадку. Дивіться, ситуація, на жаль, така, що наша психіка, вона завжди намагається стабілізувати себе, і та інформація, з якою ми не можемо справитися, так, ми завжди будемо її підганяти під власний світогляд, тому що нам так легше. І вони роблять саме це. Тобто, зрозуміло, що людині для того, щоб забезпечити собі цю психологічну стабільність, буде легше вигадати, що це і правда там він це або навіть бачив, так, або цей реально друг сказав і так далі. Він буде захищати цю позицію, тому що якщо він перестане її захищати, йому доведеться стикнутися з реальністю, а винести її він не може. Тому, на жаль, будь-які намагання, а особливо в цій ситуації зараз, когось в чомусь переконати, вони будуть викликати запеклі конфлікти, агресію. Дуже мало є прикладів ситуацій, де люди готові, і знов-таки, якщо людина готова почути і змінити власну позицію, то тоді це не спір, а це діалог. І ти це знаєш, і ти це відчуваєш. Коли те, про що ми зараз говоримо, це конфлікт світоглядів. Більше того, ми чітко розуміємо, що, от, наприклад, ми коли в 2014 році спілкувалися з психологами, антропологами, які, власне, займаються от такими речами, коли у людини перебудовується світогляд, вони казали, що достатньо 4 років інформаційної ізоляції для того, щоб будь-яка людина змінила свою позицію на 180%. Уявіть собі, що от мене там 100% про українську людину зі сформованим світоглядом можна гіпотетично 4 роки запхати в якийсь інший інформаційний простір і через 4 роки дістати щось зовсім інше з зовсім іншими орієнтирами. Це виглядає, ну так, це важко повірити, але насправді ми з вами можемо побачити, що люди, які весь цей час перебувають, наприклад, на території Російської Федерації, я впевнена, що майже в кожного з нас є приклади, коли ми спілкувалися з людьми, які живуть в Росії, або навіть на території, яка близько до кордону, так, і знаходяться в їх інформаційному полі. І те, що ми звідти чуємо,
це просто 180%, так? Це абсолютно діаметрально протилежні речі. І ми розуміємо, що це сформовані речі. Тобто ми зараз знаходимося абсолютно по різні сторони барикад, от прямо в прямому сенсі цього слова. І із цієї позиції абсолютно немає ніякого сенсу спробувати побудувати діалог. Діалог можна побудувати буде тільки тоді, коли ситуація абсолютно 100% зараз агресії, вона вщухне, якісь певні позиції будуть окреслені вже після, хтось переможе, хтось програє, зрозуміло, що ми переможемо, вони програють, і тоді ми зможемо умовно доєднати до переможця, так, певних людей, які будуть готові до цього, і вони будуть змінювати тоді вже якусь власну таку парадигму. Тут питання ще в тому, що я вважаю, що ми як Україна зробили декілька, припустилися, на жаль, декількох помилок і стосовно Криму, і стосовно Східної України, тому що ми дуже велика країна, і з 91-го року ми повинні були займатися не тільки питанням збагачення олігархів, а ще й тим, щоб виховувати культуру і любов до власної країни в гуманітарному плані. Тобто розбудовувати культуру, розбудовувати національність. І це правильно, це нормально, ми повинні з цим працювати. Ми можемо подивитися на Сполучені Штати Америки, так, які несуть свою національність дуже гордо на весь світ, і всі пишаються тим, що вони американці. Це ж це штучно створена ідея. І це правильно, нація повинна будуватися, гуртуватися довкола ідеї. От ми зараз якраз бачимо, що і дійсно українська нація зараз у вогні війни народжується, тому що зараз кожен розуміє, що таке національна ідея, хто я. Зараз нема питання ідентифікації і чий Крим. Ми всі ідентифікуємо себе зараз як українці. Пів світу зараз ідентифікує себе зараз як українці, бо вони з нами, і вони в нашому ціннісному просторі, і вони з нами ментально, вони з нами морально, вони на нашому боці. А ми повинні просто були в ідеальній картині світу не чекати, поки настане війна, і ми себе ідентифікуємо, а ми повинні були б займатися цим весь цей час. І тим більше Східна Україна і Крим, які, ми знаємо, це були засаджені російським населенням, яке туди примусово перевезли після війни, тим більше з ними було треба працювати. Ми, на жаль, цього не зробили, і ми їх в певному сенсі втратили, як українців, бо вони себе ідентифікували більше і дійсно з Росією. Тепер ми бачимо, що це є нашою проблемою, і коли вся ця історія, вся ця війна закінчиться, ми повинні будемо собі чітко відповісти взагалі на питання, що робити з цими людьми, тому що я впевнена, що серед ваших знайомих є дуже багато людей, які кажуть, нам вони не потрібні, давайте просто віддамо це ЛНР, ДНР, нащо нам люди, які вважають себе росіянами, нащо вони нам в Україні. Це важко, але це українці, і там є багато людей, які є українцями, які ідентифікують себе як українці, і яких ми повинні повернути. Слухай, я родом з Донбасу, власне кажучи, мені здається, що немає більших українських націоналістів, ніж люди з Донбасу, які все це бачили і приїхали сюди. А багато моїх знайомих, які живуть там дійсно отримують стокгольмський синдром, коли вони бачать якісь незрозумілі хлопці з одного боку повністю розбили їх життя, з іншого боку, вони ж там кудись стріляють, тому, можливо, це є наші, і тут ще Скабєєва з Соловйовим. Але я думаю, що це тимчасове явище. Давайте згадаємо нацистську Німеччину 45-го року, там зразка 44-го року і зразка 49-го, коли вже був Конрад Аденауер канцлером Федеративної Республіки Німеччина. Це зовсім два різних народи, зовсім. І люди насправді хочуть, як це не може якось так виглядає, вони хочуть жити, народжувати дітей, і просто, щоб їх майбутнє було передбачуване і стабільне. І тому я думаю, що якщо Україна, і не якщо, а коли, Україна закінчить цю війну, відбудується, і вони побачать сильну, незалежну, красиву державу, вони просто згадають, хто вони, і захочуть бути частиною цієї держави, а не Мордору, який зараз знаходиться на карті трохи вище нас. 100%. Хельмова пать не буде взята. Абсолютно.
Добре, Оля, дякую тобі дуже за таке натхнення, за надихаючі рекомендації. Друзі, беремо участь активно в спротиві, кожен на своєму місці, в інформаційній війні, в кібервійні. Якщо можете долучатися, то Мінцифри дуже активно координує питання DDoS-атак і інших Сильно. речей. Та, то волонтерте, допомагайте, хто чим може, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава. Па-па. Пока.